учобу ти хрінові підсунули. Що в них зовсім совісті немає у цих? За тиждень підошві гаплик. Пісова ковінька. Знову чоботи хрінові підсунули. Що в них зовсім совісті немає у цих? За тиждень підошві гаплик. Speak to the boss. Зав'язувати пора. Ото завжди б така пруха була. Якщо прикинути, так. Ага, точно. Варний гірший. І все. І пішла та зона до бісової. Непогано, непогано. Зал. Двінь. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Рубу я бачу. О, сумно це все. Ото завжди б така пруха була. Це якщо прикинути. Так. Ага, точно. Ще 3-4 таких походи. Та якщо б ще хабар не гірший, і все. І пішла та зона до бісової мами. Hello. Oh, what brings you? Hello.
So, you got anything new? Did you for? Thank you.
Hey, bro. Bro. Welcome aboard our... Sultan wants to see you. Managed to stay in one piece, that is. Hey, Stalker. How are you?
Well, good luck. I'm listening. Howdy ho. Here we are.